На годиннику 8 година ранку. Телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії працює Ольга Бережна. І до подій. Заклади, де продають і вживають алкогольні напої, є у кожному місті. Але що робити, коли такі торговельні точки відкривають поблизу шкіл та дитсадків? На чиєму боці в такому випадку закон, дізнавався Володимир Степанов. Тетяна – мати двох дітей. Її старший син ходить до дитячого садочка. Нещодавно біля закладу дошкільної освіти замість звичайного гастроному відкрили так званий кафетерій. Також неподалік знаходиться корпус муніципального колегіуму. На думку жінки, таке сусідство неприпустиме. Вечером, коли забираєш дитину із саду, з заведення вивалюються не зовсім трезві люди, дихають перегаром, так це зараз ще зима. А что будет летом, страшно представить, потому что какая тут будет вонь, туалета здесь, как вы видите, нету нигде рядом у них. Поэтому можно предположить, что будут все деревья вокруг туалетом. В цьому ж районі – майданчик, де щодня граються діти. А поряд розташовані кілька закладів, де продають алкоголь на розлив. Місцеві жителі кажуть, тут постійно збираються прихильники міцних напоїв і відпочивають до неадекватного стану. Мы живем в этом районе, у меня двое детей, один первоклассник, одна маленькая дочка. Часто здесь гуляем и, в общем, видим все, что здесь происходит каждый день. Не очень лицеприятные вещи. Вот, поэтому как-то вот пытаемся с этим бороться. Близько двох років тому Ольга Луньова створила електронну петицію з пропозицією врегулювати діяльність подібних закладів. Опублікувала її на сайті міської ради. Втім, цивілізовані методи не допомогли. Жінці відповіли, що у законі не передбачено статті, яка б обмежувала права підприємців. Все законно, все, в общем, соответственно з законодательством. Люди мають ліцензію на те, що вони роблять, і продають там, де хочуть, і, в общем, вот такой был ответ. Магазины, которые продают алкогольные напитки, имеют лицензии. Лицензию выдает Державная фискальная служба. На нее же возложен контроль за выполнением лицензионных условий. Посадовець розповідає, у міській раді розглядали це питання 3 роки тому. Однак до обмеження діяльності кафетеріїв справа так і не дійшла. Наше рішення, оно потом оказалось, ну, могло оказаться незаконним. Мы даже по этому поводу еще в 2015 году обращались к народным депутатам, но для того, чтобы принять такое решение по какому-то расстоянию от учебных заведений там, или других, то нужно менять закон. Это не полномочия городского совета. Тож закон на боці бізнесу. Припинити діяльність наливайок, які діють поряд з місцями відпочинку дітей, може лише фіскальна служба. І те в разі, якщо власник порушить ліцензійні умови, або якщо правоохоронці зафіксують продаж алкоголю неповнолітнім. Володимир Степанов, Юлія Кускова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В арт-бізнес-просторі «The Gallery» відбулася творча зустріч з народним художником України Миколою Прокопенком. Відомий митець поспілкувався з учнями дитячої художньої школи, поділився власним досвідом і розказав про тонкощі своєї роботи. Микола Прокопенко живе і працює в Одесі. Творчий арсенал художника налічує майже 5 тисяч картин, які представлені у 81 музеї світу. В арт-бізнес-простір «The Gallery» свої роботи Микола Прокопенко привіз вперше. Для виставки під назвою «Гімн прекрасному» відібрали 24 картини. Куратор виставки зазначив, що особливого підходу до їхнього вибору не було. Ми з Миколою Миколаєвичем відбирали роботи так. Нравится, нравится, берем. Нравится, нравится, берем. Нравится. И так мы не сказали ничего, что нет, не нравится, нет, не нравится. Вот он 24 работы доставал со стеллажей, и 24 мы привезли. Першими познайомитися зі своїми роботами художник вирішив дітей. На виставку запросив учнів дитячої художньої школи. Дети – это наши дети, будем говорить, и по возрасту, ну, в данном случае по возрасту, тем более художественные школы, ну, сродни как бы нам, им язык будет более понятен от изобразительного искусства, и поэтому было приятно и прошло очень замечательно, искренне. Серед тих, хто прийшов на зустріч з майстром – 13-річний Максим Поліщук. Хлопець малює з 8 років. Впевнений, саме художнє мистецтво може сповна передати красу навколишнього світу та зробити його кращим. З роботами Миколи Прокопенка школяр познайомився вперше, але перейнявся атмосферою творчості. Нехай те, що треба показати людям, може те, що
є більше краси і не треба, може, в деяких моментах засмучуватися і звернути більше увагу на красу природи. Познайомитися з творчістю художника завітали діти різного віку. Навіть для першого класу буде цікаво побачити, як же художники працюють, їх композиції, їх цвіт, їх форми. Многим я підходила, спрашивала, їм дуже подобалось. Під час творчої зустрічі Микола Прокопенко розповів про власні пошуки в мистецтві, поділився досвідом та відповів на численні запитання школярів. Митець планує і в подальшому виставлятися в Миколаєві. Ксенія Михалко, Світлана Кльосова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Зустрінемось з вами вже о 8:30. Залишайтесь на телеканалі Миколаїв та разом з командою «Нового дня».